У березні минулого року в Україні відбувся перший етап підвищення цін за електроенергію. У вересні 2015-го та у березні вже цього року відповідно другий та третій етапи. І вже відзавтра на населення чекає чергове підвищення тарифу. Принцип оплати залежить від кількості нарахованої електроенергії за місяць і обраховується за трьома блоками. Де перший для міського населення складає до 100 кВт, сільського населення – до 150. Другий блок – від 100 до 600 кВт та від 150 до 600 кВт відповідно. Вище 600 кВт для міського та сільського населення нараховується за принципом третього блоку. Перший блок тарифів зросте на 25%, другий блок тарифу на 30% і третій блок тарифу на 5%. Мінімальний блок з 57 копійок до 71,4 копійки. Другий блок зросте до гривні 29 і третій блок до гривні 64. За новим нарахуванням споживачі будуть сплачувати вже в жовтні. Однак у ПАТ «Закарпаттяобленерго» радять задля економії коштів встановити двохтарифні лічильники. Такий пристрій у нічний час дозволяє сплачувати тариф тільки за 50-відсотковою вартістю. Двохтарифний лічильник дає можливість запрограмувати його на два тарифи. І це дає змогу споживачам економити на нічному тарифі, який з 11 до 7 години ранку нарахування по ньому йде на 50% дешевше. Коштує цей лічильник 2000 гривень, але його програмування та встановлення безкоштовне. Останній, п'ятий етап підвищення тарифу на електроенергію слід очікувати у березні наступного року.